кожен рік нам показують такі, знаєте, красиві картинки, слайди, розповідають, як космічні кораблі бороздять простори космоса. Кожен рік ми влаштовуємо тут оцей парк актів, і кожен рік слухаємо казку про білого бичка. Про готовність житлового фонду до опалювального сезону. Хочу заверить депутатов, что предприятие «Криворожтеплосеть» готово к отопительному сезону. Хочу запевнити, що місто буде з теплом, незважаючи на всі складнощі, які дісталися мені в спадок від попереднього керівництва. Замінено 14,5 кілометрів теплових мереж, відновлено понад 14 кілометрів теплової ізоляції. Виконано заміну майже 8 кілометрів. Хочу сказати про те, що і основне, що всі заклади освіти готові до опалювального сезону. Медичні заклади комунальні в місті готові до прийому тепла. Була проведена значна робота органами місцевого самоврядування та підприємствами, які надають житлово-комунальні послуги, завдяки чому інфраструктура міста була підготовлена вчасно. Кожен рік нам показують такі, знаєте, красиві картинки, слайди, розповідають, як космічні кораблі бороздять простори космоса. Але насправді реальний стан зовсім не такий добрий. Кожен рік ми влаштовуємо тут оцей парк актів, і кожен рік слухаємо казку про білого бичка, про якусь міфічну, технічну готовність до опалювального сезону. Хто хоч трохи розуміє обсяги, масштаби міського господарства і його стан, той розуміє, що ця доповідна записка, яку озвучив Карий, де відновлено 14 кілометрів тепломереж і відновлено ізоляцію на 7 кілометрах, розуміє, що це насправді доповідь про неготовність.